Сьогодні відбувається черговий важливий етап на будівництві автодороги Н-31, яка з'єднує Дніпропетровськ та Київ. Наразі у Бутенках на залізничному переїзді встановлюють плити перекриття, якими в майбутньому буде рухатися автотранспортний засіб. Доки тривають будівельні роботи, проїзд залізничними коліями, а також автодорогою перекритий. Коли закінчиться саме? Дивіться, у нас стоїть здача в експлуатацію цього іменно шляхопровіда повністю із підходами, з дорогами, з усіми до кінця 2018 року. Такий шляхопровід повинен строїтися 3, максимум 4 місяці.